Всім привіт! Сьогодні ми з вами трошки пофантазуємо. Для початку знайдіть дерево каштана та зірвіть з нього листок. Спочатку відділіть один листочок, який вам більше подобається, та роздивіться його. У нього є листова пластина, це все, що зелене, центральна жилка та бічні жилки. Двома пальчиками, як показано на відео, спробуйте відділити листову пластину з-поміж жилок. І зробіть ось так, як в мене на відео. Дивіться, як цікаво виходить. Також можна відділити всю листову пластину та залишити лише жилки. А тепер давайте фантазувати, на що схожі ці листочки. Можливо, на хвіст павича? Або на ялинку. Чи може це золота рибка? А на що схожі ваші листочки?